Якось Назарій Яремчук попросив свого товариша по ансамблю «Смирічка» Павла Дворського написати для нього пісню. Як тепер згадує Дворський, він спочатку розгубився, але, як не дивно, мелодія сама з'явилась у його голові миттєво. А от за віршами молодий композитор звернувся до вже знаного на той час поета Володимира Кудрявцева. Той присвятив вірші своїй дружині. Ось так і народилася справжня пісня про кохання «Стожари». Пісня «Стожари» написана у 1979 році. Музика – Павла Дворського, слова – Володимира Кудрявцева. Тепер свої концерти Назарій Яремчук завершив піснею «Родина», а от «Стожари» співав ближче до середини, так би мовити, як кульмінацію. Перша пісня «Стожара» з'явилась на телебаченні у музичній стрічці «Червона рута» 10 років по тому, 1981 року. На екрані серед мальовничої природи співав кумир мільйонів українців Назарій Яремчук. Павло Дворський згадує: «Мені було всього 25 років, я був не одружений, і звичайно, що я хотів знайти ту дівчину, єдину і, мабуть, оте юначе кохання, юначу мрію, яка й вилилася у душевну ліричну мелодію пісні «Стожари». Так красиво її міг виконати тільки Назарій Яремчук. Зорепа і зеленця, і ми були у парі. Їм саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари. Так хочу зустріти кохання на зорі квітнуть ясно, паде зоря, і вмить згора, моя ж любов не згасне. Ей, ви, стожари, мені ясняться ваші чари, так хочу зустріти кохання на Так, чого,
Назарій Яремчук казав, що черства і червива душа ніколи не заспіває, якими б не були голосові зв'язки. А й справді, якщо немає душі, жодна пісня не прозвучить красиво. У Яремчука всі пісні були красиві і змістовні, бо сам він був таким. А пісня «Стожари» завжди буде звучати його голосом, і її слухатиме ще не одне покоління українців. Це програма «Платівка меломана». Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари.